вперше у парку Хижаків Наталія Боярська разом із сім'єю. На екскурсію приїхали із Старокостянтинова. Враження, звісно, є. Медведики там такі гарні, багіра дуже гарна, там вовчиця така добротна. І там пробігли. Ну, вже такі вони не дуже веселі. Може, влітку вони веселіші, а зараз вже готуються до спячки. 24 ведмеді, 10 вовків, 10 лисиць та хижі птахи проживають на території реабілітаційного центру «Парк Хижаків Арден», каже керівник екскурсійного підрозділу Петро Кравцов. Наразі працівники парку допомагають хижакам пристосуватися до зимівлі. У нас 24 медведі, половина з них вже у нас були минулого року. Тобто деякі з них вже зимували. Наші працівники вже бачили, як вони зимують, бачили, може, якісь і плюси, і мінуси берлог. Цього року багато побудовано берлог, максимально приближених до природних. 1,5 метра 70 до 2 метрів циліндричний вход, який має діаметр десь 50 сантиметрів, і чашоподібна далі ніша, діаметр десь 1 метр, де ведмідь може розміститися, натягати собі листя, хмизу якогось, моху, і там вже комфортно зимувати. Спостерігали прибування ведмедів до своїх берлог, каже Петро Кравцов. Були, де в нас в першому вольєрі живе ведмежа сім'я, ми бачимо, що батько вже сліди пазурів на краю берлозі залишив. Тобто з часом, поступово. Ми бачимо, сьогодні вже була перша крига в наших водоймах. Вже звірі, вже, скажімо так, відчули на своїй шкурі перші осінні заморозки. Вовки та лисиці, зазначає чоловік, до зимівлі свої нори готують самостійно. Ми можемо спостерігати, що вовки дуже прекрасно роблять собі укриття в землі, тобто під поваленими деревами, під старими стовбурами, під кореневищами, виривають ями великі такі, що вони ховаються, дуже важко побачити. Лисиці риють нори дуже прекрасно. За день, за два, півтораметрові, метрові нори, де ховаються і сидять, і дуже важко відвідувачам їх і навіть побачити. Звірівник Віталій зараз розносить їжу для тварин. Так зазначає Петро Кравцов, найбільше хижаки полюбляють їсти. Курятина, яловичина, риба. До речі, дуже, якщо ми говоримо про медведів, то можна відзначити, що дуже полюбляють медведі овочі, баштанні культури, дуже полюбляють морку, яблука. Багато звірів до нас приїхали з кліток. Тобто вони жили в клітках, які не відповідали своїм нормативним розмірам. І зазвичай, якщо звір живе в клітці, то й він не має можливості отримати то харчування, тобто я маю до і за комахи, і за личинки, і за мурахи, і за різні гриби, які бувають в лісі. Чоловік додає, улюблене заняття ведмедів двохрічного віку – це лазіння по деревах. За словами Петра Кравцова, парк Хижаків Арден приймає своїх відвідувачів і взимку. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.